Зайчикова хатинка. Українська народна казка. Жили собі лисиця і заєць. У лисиці була хатинка крижана, а в зайчика дерев'яна. Прийшла весна красна, і лисичина хатинка водою стекла, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисиця попросилася до зайця переночувати, та його з хатинки й вигнала. Іде зайчик лісом і гірко плаче. Назустріч йому собака. Гав, гав. Чого ти, зайчику, плачеш? Лисиця з хати мене вигнала. Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Підійшла собачка до хатки і голосно загавкала. Гав, гав, гав. Іди, руда, геть. А лисиця їй із печі відповідає. Як вискочу, як вистрибну, боки тобі намну. Собачка злякалася й утекла. Знову заплакав зайчик іще дужче. Тут ведмідь іде. Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Пішов ведмідь лисицю виганяти. Підійшов до хатинки, та як зареве. Іди, руда, геть. А лисиця: як вискочу, як вистрибну, боки тобі намну. Злякався ведмідь і втік у ліс. Сидить сіренький під кущем і знову плаче. Іде повз нього півник, золотий гребінець. На плечі косу несе. Кукуріку, чого, зайчику, плачеш? Попросилася лисиця переночувати, та й вигнала мене з власної хатинки. Ходімо, я тобі допоможу. Рішуче каже півник. Ні, півнику, не виженеш. Собачка гнала, не вигнала. Ведмідь спробував. Марно, де тобі? Плаче зайчик. Підійшли вони до хатинки. Півник крилами змахнув. Кукуріку, на плечі косу несу. Йду до хати, хочу лисицю прогнати. Руда почула і злякалася. Зачекай, узуваюся. Голосистий півник знову. Кукуріку, беру косу. А лисиця йому: зачекай, одягаюся. Півнику третє. Кукуріку, уже йду до хати. Буду лисицю виганяти. Перелякана руда хитрунка вибігла з хати і до лісу втекла. А зайчик і півник почали жити разом у затишній дерев'яній хатинці.